Попрощатися із загиблим Олегом Черевком на Запорізький майдан героїв прийшли рідні, друзі та побратими. Вони поклали квіти до труни військовослужбовця та вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Смерть. Такий позивний мав старший солдат зенітного ракетно-артилерійського дивізіону полку «Азов» 29-річний Олег Черевко. У 2015 році військовослужбовець захищав Широкине. У 2017-му воював у Авдіївці. Ми познайомилися в тому році, 19-й рік, коли виконували завдання на Світлодарській дузі бойове. Завжди був готовий допомогти, відгукнутись. Не був байдужим до чужих проблем та чужого болю. Сміливий, не можу сказати, що безрозсудливий, достатньо сміливий. І до нашого полку він також служив в Збройних силах України і також показував результати, а потім перевівся до нас. Цей хлопець вже мав три контузії. Цей хлопець вже мав три контузії. Дуже гарний. Він сам по собі зібраний, готовий до будь-яких дій. Він пішов на строкову, сам напросився, щоб його забрали. Перед прощальною церемонією в Запорізькому апеляційному суді розглядали клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу для підозрюваного у побитті Олега Черевка. З домашнього арешту на тримання під вартою, без права внесення застави. Суд ухвалив рішення взяти підозрюваного Артура Тарана під варту на 60 діб до 18 вересня. Застосувати відносно Тарана Артура Сергійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 18 вересня 2020 року включно. Ухвала набирає законну силу з моменту оголошення оскарження в касаційному порядку не підлягає. Свою провину підозрюваний визнає. Я признаюсь в тому, що я совершив преступлення. Я визнаю, що скоїв злочин. Не той, який мені інкримінують. Важкий. Я ніде не ховаюся. Працюю. Готовий співпрацювати зі слідством. Під час засідання під будівлею суду зібралися побратими ветерана АТО. Вони висловили незгоду з рішенням відпустити підозрюваного під заставу у 40 тисяч гривень, яке Комунарський районний суд Запоріжжя ухвалив 24 липня. Олег – чоловік високопорядочний. Олег – людина високопорядна. З перших днів на війні захищає Україну. Точніше, захищав. І те, що трапилось, не випадково. Він не міг пройти повз несправедливості, чужої біди. Вступився за абсолютно незнайому жінку. Хочемо, щоб нас почула судова влада. Справедливість перемогла. І людина була заслужено покарана. Це дійсно жах. Чоловік поїхав у відпустку і не повернувся, і оце така жахлива трагедія. Ми всі в шоці і до сих пор оговтуємося від цього. Нагадаємо, вночі 22 липня Олега Черевка побили біля магазину в Запоріжжі. Він зробив зауваження хлопцям, які бризкали газовим балончиком і ображали дівчат. У відповідь один з чоловіків вдарив атовця в голову. Від удару той упав і вдарився головою об асфальт. З черепно-мозковими травмами Олега Черевка шпиталізували до 5-ї міської лікарні, де її прооперували. 27 липня ветеран АТО помер в реанімації. Анастасія Шевченко, Ольга Ларіонова, Юлія Сеник, Олег Стригунов, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.